Закарпатська область – одна з тих, які наразі ще перебувають у жовтій зоні. Однак з кожним днем ситуація з захворюваністю погіршується. Люди все легковажніше ставляться до протиепідеміологічних заходів. Вся Україна зараз знаходиться в жовтій зоні, але, знову ж таки, по тих індикативних показниках може на слідуючий день попасти до червоної або помаранчевої зони. Власне, вчора і був такий випадок, коли Закарпаття на один день попало до помаранчевої зони і за показника рівень госпіталізації перевищує 50% порівнюючи за 7 днів попереднього періоду. До відповідних карантинних зон то чи інший регіон відносить ряд показників. Це і завантаженість ліжкового фонду, відсоток пацієнтів, які потребують кисневої підтримки, і кількість нових позитивних на COVID-19 тестів. На сьогодні майже третина ліжок із 940 зайнята пацієнтами, ковід-пацієнтами і підозрюваними. 11 чоловік по всіх закладах охорони здоров'я перебували в, скажімо так, в надінтенсивні, тобто або на апараті ШВЛ, або фактично важкий такий стан, який незабаром знадобиться штучна вентиляція легень. Лікарі наголошують, що людям варто бути обережнішими і не забувати за елементарні правила. Тенденція до погіршення, навіть якщо ми бачимо по аналогії за 2 тижні, ситуація в гіршу сторону прогресує. І в якій зонуванні будемо перебувати завтра, залежить лише від нас. Тому не факт, що ми завтра знову будемо перебувати в помаранчеві, потім в червоні. Тому перше – це вакцинуватися, мати колективний імунітет, щоб ми менше хворіли, зрозуміло, менше були госпіталізовані і менше би потребували кисневої підтримки. Закарпатці ж стараються дотримуватися карантинних заходів та берегти здоров'я по мірі можливості. Звісно, треба вийти в маску, дистанції треба. Звісно, то 100%. А що ще? Миття рук. Я дотримуюся того. То весь мир сейчас так страдает от этого. Но я считаю, что действительно треба обязательно придерживаться, носить маски. Чем больше людей, конечно, естественно, больше вероятность, что ты можешь заразиться от кого-то. В різних приміщеннях по-різному. Десь в аптеках вимагають по-різному. А чи доречно? Думаю, що не доречно вже. Та я думаю, що маски би треба носити, бо дуже багато хворих. Трошки люди теж не всі одинакові, як кажуть. Треба додержувати і гігієну, і вшити, і все, і дітей вчити, щоб додержували. Руки частіше мили. Це як звичайно, не думаю, треба берегтися. Зробили по 2 прививки, маски носимо, моємо руки. Епідемія вона нікуди не зникла, і ми мусимо дотримуватися правил, адже для того, щоб наші школи, коледжі працювали і ми були здорові. Ефективність цих заходів ще не доказана. Я думаю, на всякий випадок треба, особливо тим, які відчувають якісь симптоми за собою, і хоча б прикриватись маскою, тому що маска здорових людей не захищає, а вона допомагає не розбризкувати інфекцію хворим людям. Тому є смисл у цьому, я думаю. Тож не забувайте дбати про свою безпеку. Слід не тільки дотримуватися карантинних обмежень, а й зміцнювати імунітет.